Постанова і цирк загравання з українським народом продовжується. Влада зрозуміла, що український народ все більше і сміливіше ставить питання, а де ваші родичі, де ваші дорослі сини, де ваші доньки, де ваші жінки, де ваші батьки, які теж призовні. Бо сказав Подоляк, що якщо депутату 35 років, так якщо депутату 35 років, так у нього батько призовний. Де він? Де він? Призивний? Призваний? Мобілізований? Давайте не будемо. І ось влада це відчула, влада зрозуміла і почала на упередження грати. Ну от, будь ласка, сьогодні з'явилось у Верховній Раді зареєстровано проєкт постанови, ну це може не сьогодні, про звернення до Кабінету міністрів України, про звернення щодо оприлюднення інформації стосовно фактичного місця проживання, перебування військовозобов'язаних осіб, близьких родичів, керівників органів державної влади за період з 24.02 по теперішній час. Авторами проєкту виступають народні депутати Кузьміних, Анна Скороход і Георгій Мазурашу. Вони пропонують в одномісячний строк з дня прийняття цієї постанови оприлюднити на урядовому порталі інформацію стосовно фактичного місця знаходження, перебування військовозобов'язаних осіб, прізвище, ім'я, рік народження, ступінь споріднення, близьких родичів. А тепер кого? Чоловік, дружина, син, донька, пасинок, падчерка, рідний брат, сестра. Тільки я не розумію, чому не батьків? Батьки теж є призовного віку. Членів Кабінету міністрів України, а також діючих державних службовців категорії А та Б за період з 24.02 по теперішній рік. Хороша штука. Питання тільки в тому, що ми будемо з цим робити. Ну, хорошо, оприлюднять, якщо оприлюднять. Це слабо віриться, ну, це може бути. От мені б дуже цікаво хотілося б подивитися, де, наприклад, ті ж самі там сини одного Олексія. Він розповідав, що не служать, от цікаво буде. Але ми не можемо проконтролювати це. Справа в тому, що реєстр може бути. Ну, ми з вами проконтролювати це не можемо. Тому написати можна все, що завгодно, що вони знаходяться в Полтавській області, хтось служить і так далі. Ви це проконтролювати не можете. Я це розглядаю просто як спосіб все ж таки певного заспокоєння людей, що ось ми щось робимо. Вчора Монатіка зупинили, футболіста вон мобілізували. Там ось, будь ласка, все для вас. Знаєте, це така схема, вона, можливо, соціально і важлива, тому що потрібно зняти соціальну напругу. А люди питають, а де ваші, де ви, де ваші родичі? І там, коли розповідали про середні віки, пам'ятаєте, там один розповідав про середні віки. Хочу нагадати про середні віки. Середньовіччя першим в бій йшла знать. Тобто витягували мечі і були в перших рядах. Знать. Тому, якщо хочете ті норми, будь ласка.